таки згинуть наші вороженьки, поки невідомо. Утім, все те, що вони вже натворили, наразі на власні очі зможуть побачити ті, хто мешкає на мирній території. І події на сході країни бачать лише по телевізору. Гімном України у виконанні співачки та волонтера Світлани Тарабарової у нашому місті відкривають унікальну вуличну експозицію «Шляхами Донбасу». І це не просто вхід до музею, це справжній блокпост, такий, яким він був у зоні бойових дій. І першими, хто пройшов цим шляхом, стали журналісти. Допомагав йому цьому Георгій Столяренко, учасник АТО, а нині вже співробітник музею. Той форпост, який стояли на кордоні нашої області, задля того, щоб запобігнути просуванню сепаратистів, просуванню російської угрози вглиб нашої країни. Коли ми будемо йти по цій дорозі, нам будуть допомагати медики та волонтери. Ось вона славнозвісна, як її називають бійці, таблетка, що врятувала тисячі життів наших поранених хлопців. І ось вони – перші міста, які були окуповані і згодом звільнені українською армією – Слов'янськ та Краматорськ. Поруч – зенітка, що зроблена з 4 розбитих зенітних установок, якими захищали ці міста. А далі був Іловайськ, і той страшний котел, і одиниці, кому вдалося у ньому вижити. Боєць 93-ї бригади Владислав зі знається, серце немов вистрибує з грудей, коли знову бачить все те, що й так завжди стоїть перед очима. Зірвана башта танку – це ж якою сили мав бути удар снаряду. І страшно навіть уявити, що сталося з тими, хто був у цьому танку. Коли люди дивляться, хоч чуть-чуть, хтось задумається, кому-то підкаже, хтось сам задумається. І хоч чуть-чуть поймуть. Те, хто там не задумуються, живуть своїм мирною життям, ну, вони будуть йти все одно тут, на праздники, десь з дітьми, зайдуть, пройдуть. Може, хтось зацепить. А якщо ні, то хоча б їх дітей. Це, мабуть, ще більш важливо. Донецьке літовище – особлива сторінка війни на Донбасі. 242 дні легендарні кіборги утримували оборону. При цьому, розповідають, бетонними в приміщенні аеропорту були лише перекриття. Стіни ж просто металеві, які не захищали навіть від куль. Чого ж тут справді вистачає, так це використаних гільз. Таких експонатів, кажуть організатори, у них десятки тисяч. Мы решили, что нужно сделать что-то большое, грандиозное, для того, чтобы показать, что война происходит там и что это такое. Потому что очень много людей, которые не понимают, не хотят верить, рассказывать, что это не наша война, да, не мы там воевали, не мы вас там посылали. И вот задача этого музея, это первое, это начало этой экспозиции, да, у нас большой, показать тот гражданский подвиг всех жителей Днепропетровщины. Розтрощені автомобілі, погнуті адресні знаки, побита військова техніка тощо. Всі ці експонати сюди привезли медики, волонтери. Передали бійці, що і нині утримують лінію оборони. Учасники ж АТО проводитимуть і екскурсії для всіх бажаючих познайомитись з жорсткими реаліями сьогодення. Вхід до музею безкоштовний. Олена Дроздова, Євген Дев'ятка, «Об'єктив», 27 канал. Лекторы Евростудии – это ведущие специалисты Европы и Украины в вопросах интеграции, а ее слушатели – наши молодые и перспективные сограждане. Цель встреч – разъяснить молодежи, как взаимодействуют механизмы такого сложного проекта, как Евросоюз, и почему они считаются успешными. Одна из лекций была посвящена вопросам энергетики. На ней, на примере западных стран, обсуждались пути выхода из сложной ситуации в сфере ресурсов. Главное, на что потрібно робити акцент, чому потрібно тисяти на владу, наприклад, це те, щоб створювався конкурентний ринок. Коли конкурентний ринок, тоді конкретний взятий гравець не зможе грати на підвищення тарифу, бо не будуть використовувати його ресурс, будуть брати у тих, хто пропонує дешевше. По словам експерта, в кінці 90-х подобна ситуація з ростом цін на тарифи була і в Європі. І іменно створення конкурентного ринку помогло вийти із кризису. Це просто нам так здається, що вони зробили це враз і миттєво. Насправді, коли мова ведеться там третій енергопакет, то були ж і другий, і перший. Вони почали це в 98-му році. І от, грубо кажучи, десь на початку цього десятиліття, там, в 10-х роках, вони прийшли до того стану ринку, коли така можливість у них з'явилась не просто на папері, а фактично. При этом, подчеркнул эксперт, в странах Европы тоже не все так идеально, как кажется на первый взгляд. Не удастся найти легкий путь и Украине, однако, уверен специалист, лучше пройти этот шок сразу, чем затягивать его на долгие годы. Данная проблематика не чужда молодым украинцам. К
как привлекать наиболее интересные проекты, которые существуют уже в Европейском Союзе, как использовать стандарты, которые уже опробованы на практике и являются наиболее эффективными. Здесь об этом всем рассказывают, и с моей точки зрения это очень важно. Но не только вопросы энергетики волнуют слушателей школы Евростудий. Ребята признаются, для них очень важно понять, в каком направлении движется страна и какие реальные преимущества в будущем даст сближение с Евросоюзом. Уникальность этой школы заключается в том, что у нас такой сейчас кризисный этап в обществе, и в связи с многими событиями последними. И как раз эта школа дает понять многим молодым людям, в каком направлении двигаться. У нас вообще, мы не знаем, что, в обществе, люди не знают, что такое Европейский Союз, да, и что он из себя представляет. Важно, чтобы процесс евроинтеграции, идущий сегодня в Украине, был понятен не только профильным специалистам, но и рядовым гражданам. Только понимая, что это за процесс, люди смогут оценить его преимущества. Эти же знания позволят в дальнейшем влиять на власть придержащих, дабы менять к лучшему жизнь украинцев, уверены участники проекта. На подвір'ї музею не дає яблуку впасти. Тут і бурштинівка для розігріву, і вишиванки для обнови, і народні співи для душі. Для когось музейні гостини – це щорічна традиція. Інші натрапили випадково, однак усі діляться позитивними враженнями від побаченого. Сподобалося, що багато людей роблять вироби творчі, що у нас творчі люди і є можливість де представити їх, щоб придбати дійсно якісні вироби, які зроблені своїми руками. Чудові враження, чудова традиція в Рівному. Щороку відвідую, з кожним роком все більше і більше представництво. Звичайно, дуже подобається. Дуже подобається. То ми вражені від побаченого. Ще час у нас є, ми хочемо ще побачити більше. Коваль Андрій – частий гість музейних гостин. Розповідає, нині зацікавленість кованими виробами на спаді. Однак таке народне свято – це нагода нагадати українцям про цінність виробів, виготовлених власноруч. Переважно питається, що ви робите, які речі. Переважно робляться елементарні речі, які робили наші предки, тому що якісь технічні більш речі люди не розуміють, їм треба так довго пояснювати. Таке як виделка, ложка, там, ножик якийсь, якусь підкову, якийсь наконечник до стріли. Такі речі елементарні, які люди бачать, що це народжується. Однак не лише українцям припали до душі традиційні забави. На музейні гостини завітали й гості з Німеччини, які на Волині відшукують своє коріння. I'm really impressed about the festival. Я дуже вражена фестивалем. Люди такі привітні. Я маю багато вражень. Я думаю, ми німці повинні повчитися у вас. Ми теж маємо національний одяг, але тут він повсюди. Це просто дивовижно. І ми любимо Україну. Музейне свято давно вже перестало бути лише рівненським. Нині сюди з'їжджаються майстри з Черкаської, Полтавської, Кіровоградської та інших областей. Однак найбільше завдячують саме тим рівнянам, які з 92-го року не пропускають це щорічне свято, розповідає Алла Українець. Віра в те, що це свято розростеться, вона збулася і була сьогодні в повній мірі. Тому що я навіть не очікувала, що вже ось бульвар Короленка практично буде весь заповнений, і з кожним роком воно розростається, розростається, розростається. Ми хотіли, щоб це свято було для людей. Ми хотіли, щоб, може, хто й не має коштів там придбати якусь дорогу річ, але міг принаймні подивитися, щоб це була виставка. Колись невеличке свято нині вийшло за межі подвір'я музею і простяглося до Лебединки. Щороку музейні гостини дивують розмаїттям і масштабом. І нині рівняни вже заздалегідь знають, де проведуть одну із неділь травня. Юлія Павленко, Анастасія Бачук, Володимир Захаров. Новини Рівного. Ми
Минає сторіччя з часу воїв під Лисоною. Запекла боротьба між російською армією з одного боку та полком українських січових стрільців у складі австро-угорської армії з іншого. Відбулася у серпні-вересні 1916 року. У ході битви полк УСС втратив більшість свого складу, проте виконав своє завдання. Зупинив наступ російських військ на Бережани, завдавши їм важких втрат. Історичні згадки розповідають, що саме на Лисоні 30 серпня 1989 року вперше на Тернопільщині юнаки із Шибалина підняли синьо-жовтий прапор. А у серпні 1990 року на горі відбулося багатолюдне вшанування пам'яті січових стрільців. З 2006 року у Бережанах організовують фестиваль стрілецької та повстанської пісні «Дзвони Лисоні», де відбуваються показові бої стрілецької армії, звучать пісні та вірші про героїв того часу. Цьогоріч дійство буде значно масштабнішим. За словами голови Бережанської райдержадміністрації, у 2016 році святкування річниці боїв на Лисоні відбудеться на загальнодержавному рівні. Уже є постанова Верховної Ради про відзначення століття з часу цих запеклих боїв. До часу урочистого відзначення на горі відреставрують капличку, зроблять дорогу. Схил гори значно крутий і добиратись до самої вершини, на якій стоїть хрест, важко. Оновлять меморіальний пам'ятник січовим стрільцям та ще багато іншого. Зокрема, обласна рада на найближчому засіданні, вже комісія схвалила відповідно профільна, на сесійному засіданні наступному мала би виділити 340 тисяч гривень для реконструкції могили. Разом з тим 320 тисяч гривень для реконструкції дороги до Лисоні, а також коштами спонсорів десь в об'ємі 70 тисяч гривень для завершення розпису і благоустрою навколо каплички. Академія раз відбудеться в суботу і концерт стрілецької пісні. Ну, відразу в зв'язку з чим це пов'язано? Дуже багато колективів є, які попередні роки були переможцями цього фестивалю, і вони б, очевидно, хотіли прийняти участь. Ну, звичайно, все перенести на неділю, коли, скажімо, будуть виступи почесних гостей і чекаємо якихось десант артистів з Києва, очевидно, можуть образитися місцеві аматори, що вони не будуть приймати участь в цих заходах. Так от, в суботу вони повністю зможуть показати своє мистецтво на території міста, в околицях цього замку, в центрі міста і так далі. В неділю, це вже мається на увазі саме святкування, епіцентр подій. Перше таборування на горі Лисоня провели пластуни у 1927 році. Вони утворили символічну могилу-насип із знайденими кістками полеглих бійців і таким чином вшанували пам'ять січових стрільців. З того часу табори ще проходили у різних роках. У рамках фестивалю стрілецької та повстанської пісні «Дзвони Лисоні» уже традиційно відбуваються схожі таборування та показові бої. Цьогоріч традицію не змінили. Охочі зможуть відчути, як жилося січовим стрільцям, а ще скуштувати козацької каші. Цього року передбачається кількаденний табір, в якому візьмуть участь громадські організації патріотичного спрямування. Це і наш Бережанський пласт, це також громадські організації області, такі як Молодіжно-націоналістичний конгрес, Просвіта і інші громадські організації, які до нас долучаться. Відзначення сторіччя з часу боїв на горі Лисоня, що поблизу Бережан, буде проходити 3-4 вересня у місті та на самій горі. Організатори заходу запрошують всіх охочих вшанувати пам'ять тих героїв, що берегли наш край від російських військ у 1916 році. Від початку бойових дій на Сході вони відбувають атаки ворога пліч-опліч з українськими бійцями. І хоча їх рідний прапор не жовто-блакитний, з гордістю носять його на шевронах. В Івано-Франківську презентували документальний фільм про війну на Донбасі та грузинських бійців, котрі відгукнулися на біль України. Стрічкою з символічною назвою «Брат за брата» у Широкиному зняв військовий кореспондент Азову Руслан Ганущак. Розповідає, навіть у часи перемир'я там велися запеклі бої, на тлі яких і проявилася відданість братнього народу. У мене досить глибока ідея. Ідея того, що всі люди – брати, брати і сестри. І наш дім – це є планета Земля. Ми будуємо нове суспільство, нову цивілізацію. І от саме такі люди з таким типом свідомості зараз на фронті. І от про таких людей
цей фільм. Михайло Іллєнко сказав таку фразу, що багато людей знімають про війну, але зробити, показати, представити це відео, цей фільм так, щоб до людей дійшло щось, дається не кожному. В основі півгодини стрічки – подвиг одного із сотні грузинів, що боронять наші кордони. Боєць полку «Азов» Георгій Джанелідзе загинув у бою під Широкіним торік, 18 квітня, залишивши у Стамбулі троє дітей та дружину. Вона нині приїхала на прем'єру фільму, дивиться його зі сльозами на очах і зізнається – на екрані чоловік такий, який був у житті – відчайдушний і сміливий. 16 років було у нього, коли він воював в Абхазію, в Осетію. Аплазил Вайван, когда он воевал, его друзья были украинцы, с ними с глазами умирали украинцы, с друзьям, с Грузией за Украину, он хотел сюда поехать и воевать, и пришел сюда воевать, за с друзьями, за свободу против России. Я отпустил, его мама отпустил. Сын сказал, что сын хотел сюда прийти с папой воевать, но у него было 16 лет тогда, и не отпускали мы его здесь. У залі головні герої стрічки. Серед них Георгій Саралідзе. Боєць залізної роти отримав поранення якраз у той день, коли загинув Сатана. Переконує, він із братами по духу і крові нині на Донбасі тому, що добре знає, яка вона – російська агресія. Єдине, що зачіпає до глибини душі – це цілковите ігнорування іноземних бійців українською владою, а ще інертність окремих псевдопатріотів. І це у той час, коли він називає себе грузино-бандерівцем. А я здесь тому і приїхав. Потому что Степан Бендера также уважал грузинский народ. Степаном Бендером тогда тоже многие грузины воевали рядом с ним. Грузины вообще-то тот горячий народ, который, где бы ни оказалось, стоит за правое дело. Был факт зафиксирован, что на сепарской территории воюет против нас тот же какой-то грузин. Я так вам отвечу. Есть грузины и есть люди, которые говорят на грузинском. Потому что человек, который сейчас поддерживает Россию, к сожалению, так скажем, я его не считаю грузином. Украина – это великий народ. Ну, я могу одно же сказать также. Есть украинцы, есть люди, которые размовляют на украинской мове. Но это не значит, что я их считаю украинцами. Потому что сейчас, в иной момент, я себя больше украинцем считаю, чем некоторые те, которые просто сидят, извините, ну по компикам танки играют, а потом говорят, что вот я украинец, и только в бокале, поднимая, кричал громким голосом слово «Украине», от вони думають, що це захист України. Першими новий фільм Руслана Ганущука побачили кияни та саме із рідного режисерові франківська кінострічка, яка, до слова, посіла третє місце на кінофестивалі «Кінодок», вирушить у мандрів Україною. Наталі Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402. Кріші атакують. У Чернівцях зареєстрували 4 випадки захворювання на хворобу Лайма. Хоча торік у цей період часу ще не було зафіксовано жодного. Надто активні ці паразити через відносно теплу зиму, запевняють фахівці. Що робити, аби вберегти себе від кліщів і від хвороби Лайма, яку вони передають, дізнавались наш кореспондент. Маленькі та небезпечні. Через відносно теплу зиму паразити, яких бояться люди – кліщі, стали надто активними. І хоча торік у цей період часу ще не було зафіксовано жодного випадку хвороби Лайма, цьогоріч таких вже 4. Зараження відбувалося на території району Роща. Всі заболівші – це жителі міста Черновці. Укуси кліщами сталися на території ботанічного саду 8-го залізничного провулку вулиці Даніла Галіцького в місті Черновці та село Тісовці Староженецького району. Тож ці паразити інфікували 3 жінок і однорічну дитину. Передають хворобу Лайма кліщі, тож аби вберегтись від небезпечної недуги, фахівці радять дотримуватись кількох рекомендацій. Під час відпочинку вибирайте витоптані місця без трави, адже переважно ці паразити чекають свою жертву на високій траві. Одягайте на прогулянки світлий одяг з довгими рукавами, а на голову – головний убір. Повернувшись додому, не кидайте речі в кімнату, спочатку огляньте. Теж стосується й букетів квітів. Якщо кліщ все ж встиг потрапити на ваше тіло, його необхідно якнайшвидше витягнути. Якщо він знаходиться на тілі менше 24 годин,
то возможность заболеть этой болезнью минимальная. Чем дольше клещ находится на теле, тем дольше вероятность заболеть этой болезнью. Если вы увидели на теле клеща, то, конечно, бы оптимальный вариант – это когда вы обращаетесь в лікувально-профілактичний заклад, где вам медицинский работник его снимает с тела. Та деколи такої можливості немає, тоді буковинці намагаються самотужки витягнути паразита. В такому випадку місце, де знаходиться кліщ, варто обробити антисептиком. Пінцетом з тупими концами ви його захватуєте как можна ближе к поверхности тіла і не викручуєшся, а такими тянущими движениями вытягиваете его с тела. Не рывками, а потихонечку, медленно и уверенно. А от змащувати масло в місце, де знаходиться кліщ, саме до таких методів нерідко вдаються буковинці, категорично не можна, стверджують фахівці. Були такі методики, що коли маслом мажуть, для клеща это является шоковое состояние. И в шоковом состоянии он содержимое своего кишечника выбрасывает в рану. И содержимое кишечника, которое может содержать возбудитель, попадает в рану. И мы дополнительно себя инфицируем. Опісля необхідно спостерігати за місцем укусу. Занепокоїти вас має почервоніння. Опісля на місці укусу може з'явитись кільцевидна еритема, тобто це білі та червоні кільця. Спочатку хвороба може прогресувати безсимптомно. Небезпечна хвороба Лайма тим, що вражає суглоби, серцево-судинну та нервову системи. Тож важливо вчасно звернутися по допомогу до лікаря-інфекціоніста, щоб запобігти важким ускладненням. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Перший міжнародний фестиваль документального патріотичного кіно «Кінодок» стартував на малій батьківщині Олександра Довженка в Сосниці. Від лампадки, що горить у батьківській хаті всесвітньо відомого кінорежисера, запалав вогонь фестивалю. Естафета Довженківського вогню була передана Чернігову. На відкриття кінодок приїхали члени журі та почесні гості кінофестивалю. Улюблену акторку, героя України Аду Роговцеву, тепло зустріли матері наших воїнів, які віддали своє життя на сході України. Їх об'єднало горе. Я поховала свого сина, 50 років його життя було моїм щастям. І в мене там такі є вірші, що обгоріли крила і мене не стало, коли не стало моєї дитини. Так само, як можу сказати, кожна з тих, хто поховав своє дитя. Але мене не стало тієї. Але я маю бути та, яка я є зараз. Тому що є відповідальність перед Богом. Дощ цього дня не вщухав. На Красній площі було малолюдно. Навіть потужний козацький рок гурту «Тінь сонця» не зміг прогнати хмари. Відомі актори, кінорежисери, керівники міста та області пройшли живим коридором і зі сцени привітали фестиваль «Кінодок» та його учасників. Голова журі конкурсу, всесвітньо відомий польський кінорежисер Кшістоф Занусі, звернувся до українців своєю рідною мовою. Патріотизм є пекний. Nacjonalizm nie jest piękny, ale miłość do ojczyzny, batywszczyny, jak wy mówicie, jest piękna. Після гості міста та чинівці поклали квіти до меморіальних дошок бійцям, які загинули в боях на сході країни, та до стели героїв Небесної Сотні. Голос Майдану Євген Нищук пам'ятає кожного з них. Це людина, яку я довгий час знав, який працював в театрі, в якому я працюю, в Національному театрі імені Івана Франка, який був майстром світла, Андрій Мовчан. От, і це справді великий син Чернігівщини, який віддав своє життя за нашу свободу. Так якось, звичайно, вийшло, що практично більшу частину з цієї сотні, яку ми назвали Небесною, я знав дійсно особисто. Відкриття міжнародного фестивалю «Кінодок» завершилось презентацією в місті номінанта на премію «Оскар» 2016 року документального фільму «Зима у вогні». Через дощ перегляд стрічки перенесли з Красної площі до зали кінотеатру імені Щорса. Для мене саме документальне кіно є дуже близькою темою. Я вірю, що воно буде розвиватися. Я вірю, що документальне кіно є дуже важливим для наших потомків.
І ви знаєте, я вважаю, що в багатьох випадках саме документальне кіно є набагато складнішим, ніж просте ігрове кіно, адже важливо передати глибокий сенс в рядовій події та думку до глядачів. У неділю у кінотеатрі останній перегляд конкурсних фільмів. До нього запрошуються усі бажаючі. А ввечері, під час закриття фестивалю «Кінодок» на Красній площі, відбудеться нагородження переможців, показ фільму «Призера гран-прі» та концерт патріота України співака Василя Зінкевича. У Краматорську на засіданні круглого столу розглядали питання, пов'язані з перевезенням пасажирів-пільговиків. Представники громадських організацій з різних міст області поскаржилися губернатору, що перевізники відмовляють пільговикам. От председатель Константиновської організації сидить. Він минулий раз, коли грамоту вручали, він не мог додому їхати. Прийшлося міліцію визивати, щоб міліція його посадила в автобус. Раніше міські бюджети отримували субвенцію з державного на покриття витрат по пільговому перевезенню. А у 2016-му ці витрати мають повністю покриватися з міського бюджету. Тепер рішення про компенсацію приймаються на місцях. На сьогоднішній день централізованої субвенції з державного бюджету на компенсацію по пільговому перевезенню немає. На жаль, централізовано і область цих рішень не приймає. Приймають сьогодні виключно органи місцевого самоврядування, райони, міста. Втім, на практиці вирішити ці питання в рамках місцевого самоврядування не завжди вдається. У Красному лимані перевозчик відмовився перевозити. От. Сесія місцевого бюджету не може, вважає, що не може перечислити частнику гроші. Як ви вважаєте? Неправда. На сьогоднішній день всі форми власності у нас знаходяться в рівних можливостях. У нас сьогодні, вибачте мене, немає державного і фактично майже відсутній комунальний транспорт. Фактично комунальним транспортом сьогодні являються або трамваї, або тролейбуси, там, де вони є. Все інше на сьогоднішній день – приватні перевізники. Насправді, на сьогоднішній лиман в своєму бюджеті передбачив 0 гривень на компенсацію пільгового перевезення громадян. Кошти на компенсацію пільгового проїзду не передбачені не тільки в бюджеті міста Лиман, але і в Волноваському, Костянтинівському і Маріупольському бюджеті. А ось у Краматорську на це виділили 10 мільйонів гривень, у Дружківці – 9,5. У Слов'янську на це планують витратити 4,5 мільйона гривень, а у районі – 276 тисяч. І всього на пільгове перевезення разом з усіма виділено 25 мільйонів 871 тисяча. Це копійки. Ну, насправді, на сьогоднішній день змусити це приймати сьогодні можете тільки ви через своїх депутатів. Очільник області радить вимагати у міській раді прийняття змін до бюджету на компенсацію пільгового проїзду. Я плакав, коли дивився ці кадри, я дивився через інтернет. Ця дівчина така мужня, що вона заслуговує самої високої оцінки. Ми дуже багато за це не знаємо, що там було на самому ділі. Ну, але як чисто по-людськи, як і жінку, то ну, жаль, звичайно. Вона, якби всі такі українці були, як вона, то я думаю, Україна вже давно і в Євросоюзі була. Ви взагалі бачили поведення її, як вона себе веде, там, з президентом, вот это самое. Я не знаю, мені не понравилось вообще її поведення. Вернули і хорошо. Ну, я дуже рада, що вона вернулася. Ну, що я можу ще сказати? Хай працює на благо України нашої. Вернули это, естественно, процес не обміняли, поэтому слава Богу, що вернули. Ну то, що я не видел по телевізору, говорят, она там заявки делает, я в Донбас рвусь воювати, это, конечно, глупо. Пусть лечиться і здоров'я поправляє. Маму жаліє свою. Україна є державою, яка здатна захищати своїх громадян. І український народ є народом, який сильніший за будь-які намагання знищити навіть одну людину в цьому народі в такий спосіб, як це зараз робить російська влада відносно Надії Савченко. В
двояке в мене ставлення. З одного боку за, з другого боку стільки бруду в політиці, що не знаєш, як до цього віднестися. Дуже позитивне. Я думаю, що вона настільки сильна людина, що якщо їй ще якусь таку економічну чи освіту, вона взагалі-то дуже сильна, навіть для жінки, навіть для чоловіка. Це сильний має характер. Тому якщо б її дати можливість і освіту, освіта її би дозволила, вона би могла дещо змінити на краще в нашій країні. Позитивно, позитивно, значить, якісь зрушення, певне, є в нашій владі, в державі. Надіємося, кроки вперед. Не знаю, до Європи, не до Європи, але добре, що так. Хотілося б побільше, щоб всі наші всі полонені, які перебувають на тій стороні, повернулися додому. Позитивно, і ми так само вболівали, ходили на мітинги. Я рахую, що це велика перемога. А як буде далі? Чула сьогодні, що були такі коментарі, вірніше вчора, що думають, що вона не буде в великій політиці. Тому що політика – це є брудна справа, а вона між чорним і білим завжди вибирає біле. Надія – герой, однозначно. Тут які б на рахунок цього думки не були, я вважаю, що це герой, національний герой України. Слава Україні!